Пекельна вогняна необережність. Напередодні на Шполянщині сталося дві господарські пожежі. Першою спалахнула надвірна споруда в одному із сіл. Стихію оперативно ліквідували надзвичайники. Як наслідок, будівля незначно обгоріла. Потім у цьому ж районі загорілися дошки на приватній території. Ще до прибуття рятувального підрозділу вогонь швидко поширився та перекинувся на сусідній сарай. За дві години шполянські ДСНСники змогли ліквідувати полум'я. За цей час вигоріли дошки, покрівля споруди та 3 тонни сіна. Попередньо, резюмують фахівці, спалахнуло через необережне поводження із вогнем.